Доброго дня, шановні вболівальники та футзалісти. Пройшов черговий тиждень, і наша програма має для вас нову порцію футбольних новин в Вінниці. У вищій лізі на цьому тижні було зіграно лише один перенесений матч, але зустрітися у цьому двобої випала честь лідерам турнірної таблиці Тиврівському Володимиру та Вінницькому Яско-2. Розпочався поєдинок зі стартового ривка гравців в чорно-зелених формах. Вже на другій хвилині матчу їх новобранець Максим Фурман розписався в воротах своєї колишньої команди. На восьмій же хвилині подвоїв результат Малка Сергій. Володимир у відповідь через кілька секунд після цього голу скорочив відставання та робить рахунок 2-1. Так і закінчується перший тайм. Друга половина гри розпочинається з прикрого автоголу. Свої ворота м'яч забиває Василатій Владислав, але він же через кілька миттєвостей виправляє свою помилку вдало реалізованим моментом. Саме після цього розпочалася більш агресивна гра, адже тиврівчани розпочали масований тиск на ворота суперників, які в свою чергу не хотіли віддавати перемогу. Рахунок був зрівняний ближче до закінчення тайму, і тоді ж розпочався фінішний спурт Володимира, під час якого Заводян оформив дубль, а Фелікс Міранда зробив перевагу вагомою. У висновку кінцевий рахунок матчу 3-5 і надалі дозволяє Володимиру тримати перше місце в турнірній таблиці, яка вже зараз ілюструється на ваших екранах. І переходимо до першої ліги. Тут матчем туру була зустріч Турбівського Юту та Хмільницького Візита. Обидва футзальні колективи до поєдинку розташовувалися в середині турнірної таблиці і мали непогані результати в попередніх матчах. Тому саме цей двобій був для них досить принциповим, і гра вийшла дійсно насиченою та цікавою. Явного перевісу когось з опонентів видно не було. І густий взаємообмін реалізаціями це яскраво доводив. Та в другій половині все ж кращого результату вдалося добитися турбівчан, які на 2 голи випередили своїх візаві і вирвали перемогу з рахунком 6-4. А зараз маємо можливість переглянути турнірну таблицю першої ліги. Тепер до другої ліги. Тут суботу на паркеті терміналу першими зіграли Патріот Стульчина та сторожили Вінницького футзалу Кармен. Перший тайм поєдинку пройшов з невеликим перевісом Патріота. Кармен грав більш на зустрічних курсах та старався ловити суперника на контратаках. Першими відкрили рахунок саме гості Стульчина. Зробили вони це в кінці тайму, після чого команди пішли на перерву. Початок другої половини ознаменувався більш активними діями автолюдей. Вони навіть змогли зрівняти рахунок і вирівняли гру в цілому. Та Патріот змінив цю ситуацію ближче до 30-ї хвилини, взявши ініціативу поєдинку та зробивши ще 3 реалізації. Так гра і закінчилася з кінцевими цифрами на табло 4-1. Приємно грати з суперником, який розуміє футзал. Ми це розуміли, з ким маємо справу, тому зіграли досить грамотно. І навіть перша помилка нашого голкіпера не вивела нас з себе, як ви бачили, ні психологічно, ні іншим чином. І ми спромоглися вже в першому таймі не лише зрівняти рахунок, а й забити другий м'яч. Психологія нашої команди, як в принципі і завжди, тульчинського патріота, грати лише на перемогу. І я вітаю хлопців сьогоднішніми здобутими очками, адже дійсно розуміли, що потенційно граємо з прихованим лідером цього турніру. Наступним на паркет вийшов другий склад ФК Вінниці та команда Рошен. Тут сенсаційного матчу, на жаль, не вийшло. Якщо перша половина ще була паритетною, ба навіть перший гол забили гравці Рошену, то друга половина стала для них холодним душем. Адже швидкі, молоді та праворні хлопці Сидублю в Вінниці як фізично, так і тактично перебігали своїх суперників та забили цілих 7 м'ячів. Відповідно, і матч закінчився з рахунком 7-1 на їх користь. Що ж, і у нас на черзі третя ліга. Насиченим та дуже багатим на картки вийшов матч між другим складом Темпу та Щітками. Незважаючи на прекрасну гру воротаря та його підключення до атак, Темп все ж поступився своєму супернику, хоча й в першій половині гра була рівною та дуже цікавою. До слова, Щітки змогли забити супернику аж 8 голів, і героєм матчу тут став Горобчук Олександр, який зумів реалізувати 4 м'ячі. Що ж до кінцевого рахунку, то він горів після фінального свистка на позначках 8-4 на користь Щіток.
І в четвертій лізі найбільш цікавим поєдинком стала зустріч IT-команди Астаун та ветеранів вінницького футболу команди Прогрес Плюс. Айтішники ж поки що тільки знайомляться з турнірними перипетіями, адже грають лише перший сезон, тому й, мабуть, результати у них поки не дуже хороші. От і цей поєдинок досвідчений Прогрес Плюс зміг довести в бою, що вони не даремно тримають лідерські позиції четвертої ліги і обіграли свого суперника з рахунком 4-2. І в неділю 16 грудня у приміщенні СК «Термінал» відбулися фінальні матчі IT-ліги. Відкрили змагальний день двобоєм за третє місце джуніор-ліги. Тут між собою зійшлися Brain та MLS Dev. 40 хвилин напруженої гри тут переможця не виявили. Тому після фінального свистка розпочалася серія післяматчевих пенальті. В них трохи фортовішими виявилися гравці в смугастих червоно-синіх футболках. І саме MLS Dev після двох не дуже вдалих сезонів заробляє свій перший трофей у вигляді бронзових нагород джуніор-ліги. У фіналі дивізіону джуніорів зустрілися Онсево та Хост Про. Якщо зазвичай фінали це симбіоз розміреності та очікування моменту, то ця гра поламала всі шаблони. Адже тут відбулася справжня футзальна заруба. За кілька хвилин до закінчення матчу Хости вигравали 4-2, але смугасті зібралися з силами і вигризли нічию, перевівши гру до серії пенальті. І ця серія стала історичною, адже вперше за 17 сезонів пробивалося по 9 ударів. В кінці кінців вдало вона закінчилася для Хост Про. Їх можна привітати з Кубком Джуніор Ліги та поверненням в Сеньор Дивізіон. Наступна гра була за срібло в сеньорі. В цьому матчі змагалися Плейтика та Циклом. Обидва колективи прийшли на надвідповідальний матч чомусь мінімальними складами, і гра вийшла не настільки захоплюючою та цікавою. Всі 40 хвилин матчу на полі трохи краще виглядали підопічні Романа Лиги. Вони більше атакували, проводили хороші комбінації та вдало відігрувалися у захисті, що й послужило ключем до впевненої перемоги. Кінцеві цифри на табло 6-3 на користь Циклома, і саме вони беруть бронзу в сеньор лізі. У фіналі ж вищого дивізіону зустрілися 20 минут та Авторія. До слова, в цьому сезоні вони вже провели дві зустрічі між собою, в одній з яких виграло Ріа з рахунком 4-1, а в іншій перемогу отримали Минути з рахунком 2-1. Що ж до цієї гри, то після неї складалося двояке враження. Тут ніби й було багато боротьби, і статистика не сильно була на боці одного з суперників, але гравці в синіх футболках таке враження, що реалізовували практично всі півмоменти. Їх божевільне гольове відчуття призвело до розгромного рахунку на виході, а саме 4-0. І такий розклад дозволяє команді 20 минут вже в четверте підряд ставати чемпіонами IT-ліги. Також на минулому тижні, в четвер 13 грудня, відбулася шкільна ліга по футзалу. Переможцем цього челенджу стала команда школи номер 30. Вітаємо чемпіонів та бажаємо подальших перемог!